Мені здається, що це вже традиція. Традиція, коли наприкінці нашого ефіру до нас приходять такі крутезні, талановиті гості, які ще й співають для нас всіх. Так, і щиро діляться з вами своєю творчістю. І сьогодні ми підготували для вас наступний сюрприз. Зараз до нас завітає рок-гурт «Дай жару». Але поки що я трошечки вас хочу поінтригувати і пропоную дізнатися про шлях цього гурту детальніше. Ну, а потім ми їх запросимо у студію, трохи поспілкуємось і зазвучить пісня. Гурт «Дай жару» був створений у 2018-му в місті Києві. Спочатку це був дует Анни Павлюк і Анатолія Осипенко. Вони починали з вуличних музикантів, грали різні кавери та надихались творчістю таких виконавців, як гурт «Кіно», «Земфіра», «Бі-2», «Арія» та «Океан Ельзи». Десь у цей період і з'явилася ідея дати гурту назву «Дай жару». З цього моменту вони почали писати авторські пісні, знайшли хлопців і створили групу. Вони пройшли вже частину свого шляху і на сьогодні є матеріали на 2 альбоми, але в мережі ви їх не знайдете, принаймні зараз. Однак вже зовсім скоро вони там 100% з'являться. Ну що ж, прямо зараз запрошуємо сюди, до нашої студії «Одеса Лайф», рок-гурт «Дай жару». Це буде Анна Павлюк та Анатолій Осипенко. Вони є фронтменами гурту. Точніше, фронтмен та фронтвумен, так буде тісніше та точніше. Будь ласка, сідайте. Ми раді бачити вам. Доброго ранку. Чи п'ють, я вибачаюсь, рокери воду та чай? Так? Ну тоді запропоную вам водичку. Слухайте, це неймовірно. Знаєте, інколи люди мріють роками, десятиріччями щось зробити, зробити свій гурт, почати співати. Вам це вдалося? Як? Ну, це дуже такий довгий шлях був. По-перше, створення колективу – це дуже-дуже важка праця. Багато людей уходило з колективу, але коли ми познайомилися з Анією, получилося так, що почали працювати разом. Ну, спочатку грали кавера на різні рок-гурти, там, наприклад, на «Земфіру», на групу «Кіно», на ДТТ. А потім подумали, чого нам не почати співати вже у місцях більш відомих, там, наприклад, у ресторанах чи барах, закладах різних. Почали з цього і далі вже вийшли на фестивалі, на рівень. А що перемкнулося у вас, що ви ось так від каверів все ж таки вирішили почати свою власну музику, свої власні пісні? Я ізначально з дитинства писала свої пісні, у вас 11 років, тому вже треба і свої пісні теж піти, щоб вони всі їх слухали. А, тобто це такий хист з дитинства, що ви писали? Так, у мене сім'я музикальна, всі і мама, і бабушка, вони всі музиканти теж. Вот, и у меня тоже как-то пошло на гитару, на пианино немного. Вот. Пару лет в музыкальной школе училась. Вот. Начали свои песни писать, потом тоже познакомились с Толиком. Вот. Начали их как-то вместе, чтобы он аранжировки придумывал, я текст пишу. І ми вместе ось так вирішили створити. Ми знаємо, що зараз у сучасному житті вкрай важко донести свою творчість до багатої кількості людей. З якими труднощами ви зістикаєтесь? Я так розумію, що немає продюсера у вас, ви самостійно ведете всю свою діяльність. Ось що тут є складного, що вам необхідно переступати, щоб йти далі? Ну, це більше, мабуть, конкуренція, тому що зараз багато теж. Все хотят тоже, многие пишут и свои песни, вот, и те же кавера поют, вот, то есть надо как-то уметь найти проход, как-то знайти пролезть. Знайти свій шлях, так? Да. А ось цікава у вас назва «Дай жару», це одна з назв пісень «Арія», да. Це такий збіг? Это Толя чи... Там була така історія... Как... Чи не дзвонив вам Кипєлов? Ні, історія була в іншому. Коротше, ми же ж з Києва їдемо в вагон метро, і на ньому написана реклама «Гренки, дай вогню». Я думаю, може назвати «Дай огня» групу такою? Ні, не звучить. Такой думаю, а дай жару. Я назвал так коллектив, нам понравилось. А потом думаю, что я сделал. А там действительно песня группы «Арии» есть. Да такая случайность получилась. Но мы уже не меняли название, название очень интересное. Слушайте, ну за эмоциями, которые отримают глядачи и люди, которые слушают вашу музыку, мабуть, это и самая влучная назва, потому что вы даете жару. Да, много людей, им подобається. Мы очень драйвово играем. И некоторые коллективы, которые, например, такі ж самі пісні виконують, там кавери, то вони
них, наприклад, люди не дуже тащаться, у нас, да. Треба пригати, бігати там по сцені, да. Слухайте, а як ви відчуваєте себе на сцені? Тому що зараз ми бачимо, ви такі досить спокійні, виважені, але ми розуміємо, коли це кажуть «дай жару», то там дійсно відбувається дійсно жар. Як ви перемикаєтесь? Ти як в тумані? Як це магія? Ну, це енергія людей. От ти бачиш багато людей, от я... Смотрю на них, да. Я беру как бы, энергию. Копаешь всю энергию, да, да, да. И уже можешь отдавать. И уже оно само по себе, да. Мы також з історією, яку показали нашим глядачам до того, як ви з'явились у студії, почули, що ще ваші пісні в мережі знайти неможливо. Це ви так навмисно зробили? Чи є якийсь планчик у вас? План хотимо конкретно вже, щоб повністю все дописати професіонально, щоб не було так, як на коленки написали, виложили. Ага. Ну, щоб як там було ефектніше. Тобто потрібно все довести, да, до доскональності. Вже, да. Ну, плюс бюджет теж треба розраховувати. От і вже зразу, як все а це мені здається, вже теж унікально, тому що багато людей роблять на колінках і так зійде, а не тут кажете, що головне, щоб було якісно. Ну, слухайте, я не можу дочекатися. Я хочу вже почути дійсно ваш жар, ваш пил, ваш вогонь. Будемо тушити, чим зможемо. Чи навпаки, будемо підкидати ще вугілля та дров. Це правда. Запрошуємо вас до нашої сцени. Під оплески. І ще раз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні до міста прокидається, завітав рок-гурт «Дай жару», і саме зараз вони це і зроблять. Дадуть жару в прямому нашому ефірі. Поїхали! Спекотно, насправді спекотно. Такого жару дав сьогодні гурт «Дай жару» у прямому ефірі. Місто прокидається на Одеса Лайф. І це, я хочу зазначити, не тавтологія, бо вони крутезні.